1 вересня – неділя. У Росії приймають урядові заходи проти неврожаю. У губерніях, які особливо постраждали, для селянських сімей встановлений рівень мінімального споживання. Уряд втручається, надаючи фінансову допомогу, коли рівень споживання родини нижче встановленого рівня. У рамках цієї програми допомоги до середини листопада буде витрачено близько 14 мільйонів рублів. Того ж дня, 1 вересня, на демонстрації в Копенгагені 8 тисяч людей, які приїхали з усіх частин країни, висловлюють свою підтримку новому уряду, в якому вперше представлені члени партії Венстре. Того ж дня, 1 вересня, сербський король Олександр І Обренович планує призначити спадкоємцем престолу брата своєї дружини Драги. Олександр відмовився від цього наміру лише після того, як прем'єр-міністр Михайло Вуїч погрожував піти у відставку. Того ж дня, 1 вересня, федеральний парламент Австралії ухвалив законопроект про обмеження імміграції в Мельбурн. Відповідно до цього, кожна особа, яка бажає іммігрувати, повинна пройти перевірку рівня освіти та мати можливість підтвердити знання хоча б однієї європейської мови. 2 вересня, понеділок. Французький уряд наказує розпустити османську таємну поліцію в Парижі, яку османське керівництво використовувало для стеження за турками, які були в опозиції до їхньої влади. 3 вересня, вівторок. Під час британських військово-морських маневрів біля узбережжя Португалії король країни Карлос І приймає участь на прийомі британських адміралів. 4 вересня, середа. Кайзер Вільгельм II приймає в Берліні китайське посольство з Покути на чолі з принцем Чунь. Відповідно до вимог Німеччини, принц має тричі вклонитися, щоб висловити жаль з приводу вбивства 20 червня 1900 року німецького посла Клеменса фон Кетелера. 5 вересня, четвер. На панамериканській виставці в Буффало, штат Нью-Йорк, президент США Вільям МакКінлі таким чином прокоментував економічну політику свого уряду. Для нас період економічної ізоляції залишився в минулому. Негайним завданням є розширення нашої торгівлі. Того ж дня, 5 вересня, лідери основних партій міської ради Берліна виступають за перевибори мером міста, міського радника Густава Кауфмана, кандидатуру якого Кайзер Вільгельм II не підтвердив після попередніх виборів. 6 вересня, п'ятниця. Президент США Вільям МакКінлі отримав серйозні поранення під час замаху анархістів у Буффало. 7 вересня, субота. У Пекіні підписано міжнародний боксерський протокол між Китаєм та окупаційними державами. Він передбачає високі репараційні вимоги до Китаю та офіційно припиняє конфлікти в рамках боксерського повстання. Того ж дня, 7 вересня, вітрильні перегони так званого «Берлінського тижня» починаються на Мюнхгельзеє та на Хафель нижче Шпандау. 8 вересня, неділя. Гран-прі Німеччини проходить на велотреку на берлінській вулиці Курфюрстендам. Переможцем став Віллі Арент, який є чемпіоном світу зі спринту в Глазго 1897 року. Того ж дня, 8 вересня, у Печерах-Ле-Комбарель, Франція, дослідники знаходять доісторичні наскальні малюнки. Того ж дня, 8 вересня, Прага, Антонін Дворжак. Відбулась прем'єра 5 слов'янських танців. Того ж дня, 8 вересня, у Швейцарії введені спеціальні заходи нагляду за анархістами, які перебувають у швейцарському вигнанні. До цього спонукав візит російського монарха Миколи II до сусідньої Франції. Того ж дня, 8 вересня,
Венесуела відмовляється від посередництва США в конфлікті з Колумбією і наказує своєму флоту атакувати територію супротивника. Військові кораблі Венесуели обстрілюють Ріохача на північному узбережжі. У липні колумбійське військо зайшло на територію Венесуели. 9 вересня, понеділок. Відновлено дипломатичні відносини між Австро-Угорщиною та Мексикою. Вони були перервані після вбивства мексиканського імператора Максиміліана, брата австро-угорського монарха Франца Йосифа I, у 1867 році. Того ж дня, 9 вересня, у місті Торн, сьогодні польське місто Торунь, розпочався суд над 61 польським гімназистом. Влада Німеччини звинуватила їх у створенні таємного товариства. У вересні 46 обвинувачених були засуджені до 2 місяців, решта були виправдані. Того ж дня, 9 вересня, у віці 36 років, помер французький живописець і графік Анрі де Тулуз-Лотрек. 10 вересня, вівторок, у Константинополь, нині Стамбул, з візитом прибуває хедив Єгипту Аббас II Хільмі. Формально Єгипет є частиною Османської імперії, але фактично ним керує Великобританія. Того ж дня, 10 вересня, кілька анархістів, у тому числі Емма Голдман, були заарештовані в Чикаго у справі про замах на президента США Вільяма МакКінлі.